Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про сталкінг або переслідування в Україні. В нашій студії інспектор відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції в Дніпропетровській області Біловол Віталій. Віталій Біловол – старший інспектор відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції у Дніпропетровській області. Старший лейтенант поліції. Шкільний офіцер у 17 школах Дніпра. Виховує сина та доньку. Хобі – онлайн-ігри. Життєве кредо – свобода, рівність, солідарність. Віталію, вітаю вас в нашій студії. Добрий день. Тож сьогодні ми запланували говорити про сталкінг або переслідування в Україні. Не всім, мабуть, відомо, що це є таке, так? І чому цей саме сталкінг небезпечний. Насправді, от є насильство, так? А є таке, так би мовити, неочевидне насильство, мабуть. І ось цей різновид прихованого насильства – це сталкінг, це нав'язливе переслідування. І доволі часто воно відбувається також приховано, тобто людина не хоче, щоб її помітили. Тобто іноді це відбувається конкретно в лоб, іноді людина ходить, чекає вас біля роботи, біля дому, а потім вам там скидає фотографії про те, що вона була буквально в метрах від вас, а ви цього не помітили. От якщо скидає фотографії, то це вже, мабуть, різновид ось цього сталкінгу, кіберсталкінг, І ми про це трохи пізніше поговоримо. Давайте одразу подивимось відео інциденту, який стався от саме у Дніпрі на жилмасіві Сонячний, а потім вже поговоримо. Давайте. Вот задержал чувака, который следил за моей несовершеннолетней дочерью. Все. Все нормально, смотрите, там сумки, да ничего такого. Вы сейчас едете с нами вместе с ним. Да, без проблем. Скажите, сейчас. Куда? Давайте я на машине просто подъеду с дочерью. Хорошо, АНД. АНД это где? А, 76. А, я понял, где. Я понял. Это индустриальная 76. Да. А вам на АНД, это на ту сторону. Я не знаю. Где. На Васильная. От саме це відео, яке ми тільки що переглянули, з'явилося в мережі Facebook, і там був опис того, що дівчинка неповнолітня була біля АТБ і побачила чоловіка, який на неї дивився. Потім вона зайшла в АТБ і, виходячи звідси, побачила знов, що саме цей чоловік біжить за нею. Вона вийшла і набрала свого тата. І тато вже, оскільки він був вдома неподалік від цього АТБ, вийшов до неї, і потім ось ми бачимо, що тато визвав поліцію, і вже там відбувалися якісь обговорення з поліцейськими. Прокоментуйте, будь ласка, цю ситуацію, так, що як діяла потім поліція, які є методи впливу, так, ми вже потім будемо говорити, і, в принципі, потім будемо говорити ще, як... Чи вірно вчинила дівчинка? Я бачив це відео і зрозумів ситуацію. Сталося наступне, що зробила правильно дівчинка. Вона зайшла в людне місце, як тільки побачила, що за нею слідкує невідома людина. Також, що вона правильно зробила, це те, що вона зателефонувала батькові і повідомила, що їх хтось начебто переслідує. Їй може так було, ну, можливо, здавалось, але в цій конкретній ситуації дійсно чоловік її там за нею слідкував. Викликали поліцію. Тобто, якщо здається чи не здається, краще треба обов'язково звертатися, телефонувати абсолютно родичам, знайомим. Дійсно, може, у вас уява розігралась, людина просто тим самим маршрутом йшла, і ви собі щось надумали. Але краще перестрахуватись, і от правильно дівчинка подзвонила батькові. Батько правильно зробив, що викликав поліцію.
Але з якими проблемами ми стикаємось? Конкретно те, що сталося з цією дівчинкою, ні під яке правопорушення або злочин не підпадає. Бо людина бачила цю дівчинку перший раз в житті. Тобто сказати, що це сталкінг чи якесь переслідування, неможливо, тому що вони зустрілись вперше. Давайте зазначимо, що сталкінг або переслідування – це таке явище, коли є повторюваність, так? Абсолютно вірно. Коли людина, коли правопорушник зациклюється на якійсь людині і систематично за нею слідкує, до неї там приходить на роботу, додому і так далі. Оце так, це будемо вважати сталкінгом або переслідуванням. В цій конкретній ситуації ми цього казати не можемо. Тому, що зробили поліцейські? Я точно не знаю, але за практикою його відвезли в райвідділок, опитали його, перевірили його на причетність до можливих правопорушень чи злочинів. Тому що іноді так буває, що люди, наприклад, там, психічно хворі, які зациклені на якихось таких темах, і, можливо, вже вчиняли якісь злочини, там відбули своє покарання, там вийшли на волю, і їхня хвороба підштовхує на подібні знову вчинки. От. Тому поліція перевіряє людину, якщо вона ні до чого не причетна, з нею, по суті, проводять профілактичну бесіду, пояснюють, що в неї можуть виникнути проблеми, якщо вона буде зазіхати там, на честь, гідність, там, свободу людини або на якісь тілесний контакт або там захоче завдати комусь болю. Проводиться профілактична бесіда, їй пояснюється і все. І, ну, по суті, можуть там записати її дані на всякий випадок, щоб потім... ну, знову ж таки, ці дані фіксуються, якщо це буде повторюватись, знову ж таки, поліцейські будуть розуміти, що ця людина постійно там спостерігає за якимись маленькими дівчатами, от, і за нею треба більш пристально слідкувати. Як би це прикро не звучало, але поки людина нічого протиправного не зробила, її притягати до відповідальності неможливо. Виходить, взагалі в українському законодавстві немає ось цього визначення сталкінгу або переслідування як такового? Є. В нас є закон про протидії домашньому насильству. З 2018 року він у нас новий. І там значно розширено коло суб'єктів цього закону. Тому суб'єктом домашнього насильства може бути, наприклад, колишній хлопець, з яким ви навіть разом не жили, там, колишній чоловік. І це одні з людей, які можуть бути оцими сталкінгами, тобто які роблять сталкінг, вони можуть переслідувати своїх колишніх дружин, колишніх дівчат, і тоді на них поширюється закон про протидії домашньому насильству. Тобто жертва може звернутися до поліції, і поліція, як мінімум, може виписати обмежувальний захисний припис і заборонити людині знаходитись в одному приміщенні з жертвою або намагатись вийти з нею на зв'язок в інтернеті або по телефону. Якщо людина порушує цей обмежувальний припис, то її можна притягати до адміністративної або навіть кримінальної відповідальності, якщо це знову ж таки відбувається систематично. Якщо це людина, яка абсолютно незнайома, просто ви там сподобались десь там на інтерв'ю якомусь, і він вам дзвонить на роботу, дізнався ваш номер телефону, дзвонить вам додому, чекає вас там біля під'їзду, але нічого при цьому не робить, він просто за вами там слідкує, можливо, пише вам, там компліменти пише, ви йому кажете, не треба цього робити, ви мені не цікаві, а він все одно продовжує це робити. Це сталкінг, але покарати це, на жаль, по закону неможливо. Хоча у будь-якому випадку, коли стаються ось такі ситуації, то про них треба повідомляти, робити, так би мовити, скріни, якщо це... Обов'язково, якщо ви плануєте звертатись до суду, треба робити скріншоти, зберігати повідомлення, смс-повідомлення. А єдине, що хотів би сказати, якщо ми говоримо про запис диктофону, щоб це був нормальний доказ в суді, людину треба попереджати про те, що ця розмова записується. От.
Опонента треба попереджати, так? Тобто так, голосом сказати, так, що ця розмова буде записана. Це був нормально, тобто в суді просто можуть визнати це неправомірно зібраним доказом і сказати, що ми вас навіть слухати не будемо, що там людина сказала. І початок вашого питання був. Я хочу ще поговорити от саме про адміністративні порушення, так? І якщо покарання буде за те, що відбувається переслідування і його трактують як домашнє насильство, то які суми? От 107 від 170 до 340 гривень або громадські роботи 30-40 годин. Тобто це такі несуттєві штрафи, так? Чи... Це, мабуть, у вас не зовсім актуальні цифри, бо буквально можливо, ось нещодавно в першому читанні, здається, змінили суми штрафів, там тисячі, там від 17 тисяч гривень. Ага, тобто вони штрафи вже більш суттєвіші. Так, так, це, то, так. Це дуже добре. Ви питали, чи треба звертатись за допомогою. Звісно, кожного разу треба звертатись за допомогою. Навіть якщо немає ніякого там складу злочину або правопорушення, правопорушники, ці, хто за вами слідкують, вони можуть нав'язати вам почуття якоїсь провини. Що, типу, це відчуття ви, страху. Це ви винні, да, відчуття страху. Потрібна допомога психолога, ну, бо людина може якісь неправильні висновки зробити. От, треба звернутися до поліції, проконсультуватися з поліцією. Є доволі багато громадських організацій, наприклад, «Ла Страда», Ukraine, вони якраз займаються це гендерно обумовленим насильством. Там можуть також надати цю консультацію, порадити, що робити в тій чи іншій ситуації. І я так розумію, якщо буде досить багато звернень от саме людей про такі ситуації, угу, переслідування або сталкінгу, все ж таки наша влада зверне увагу на саме цей термін, на саме ці ситуації, і, можливо, буде змінено законодавство, в яке внесеться от саме, угу, цей термін, не лише в документі про домашнє насильство. Я зрозумів вас. Насправді, наша влада, ну, по суті, звернула колись вже увагу на це, і ми підписали, Україна підписала Стамбульську конвенцію, згідно якої сталкінг був би правопорушенням або навіть злочином. Але цю конвенцію не ратифіковано і не в повному обсязі ще оці всі закони прийняті. От, і усі там громадські організації, активісти борються за те, щоб в нас все ж таки ратифікували і зробили наше законодавство відповідно до Стамбульської конвенції. Якщо б це було зроблено, так, людина, яка... Після ваших слів, що я не хочу, щоб ти мені писав, я тобі забороняю мені писати, а і продовжує вона нав'язливо до вас чіплятись, так, це було б вже правопорушенням або злочином. Віталію, ви працюєте також в школах, як так, шкільний офіцер. Розповідаєте дітям, як їм діяти в тій чи іншій ситуації і важливі речі, як на мене, робите і пояснюєте. Скажіть, будь ласка, можливо, в школах при спілкуванні з дітьми колись вам діти розповідали саме про такі ситуації переслідування чи сталкінгу? Угу. Ситуації різні бувають. Наприклад, в одній школі мені 11-класниця зверталась до мене за допомогою, тому що її колишній хлопець, з яким вони розійшлись, погрожував їй, дзвонив їй з різних номерів, вона там блокувала купу сторінок, погрожував, що хотів, щоб вона до нього повернулася, розповідав, як він її кохає, що він закінчить життя самогубством. Тобто це був конкретно сталкінг. Ми з цим хлопцем поговорили, я йому пояснив можливу відповідальність, і він перестав чіплятись до цієї дівчини. Також не були випадки, але знову ж таки, пов'язувати це з сталкінгом не можна. Скоріше за все, це була там трошки психічно хвора людина. В одній з моїх шкіл вчителі з'ясували, що на їхньому районі живе чоловік 25 років, який систематично
спілкується з дівчатами 5-6 класу. Ну, це дівчата 9-10 років. Так, 10 років. Він їх проводив додому, він там розказував, що у нього є собака хаскі, він намагався якогось тілесного контакту з ними отримати, він там всім «давайте мені 5», от, комусь там обтрушував штанці, от, поправляв щось. І дівчат, ну, тобто він видавався таким другом. І дівчата навіть не відчували від нього загрози, тобто вони його не знали. Конкретно він сам до них нав'язувався в спілкування, і вони не звертались ні до кого про це. Нікому про це не розповідали. Ні батькам, ні вчителям. Ні батькам. Оце одна дівчина розповіла, потім почали оцей клубок розматувати, і з'ясувало, що там близько 15 дівчат вже з ним там гуляли. Ну, тобто він проважав їх додому, там деяких когось він там торкався за руки, когось там за ноги доторкнувся. От, знову ж таки, він, по суті, ніякого правопорушення не зробив, от, тому після звернень з ним провели профбесіду, і це припинилось. Тобто він до проводили дівчат. Профбесіду поліцейські саме. Так, поліцейські Чечелівського райвідділку. От давайте зазначимо все ж таки те, що дітям, так, підліткам, взагалі людям, якщо відбуваються такі ситуації, угу, то не можна мовчати, тому що не зрозуміло, чим це може обернутися. Саме в цій ситуації, про яку ви розповіли, там, в принципі, нічого поганого не сталося, але ж про це не можна мовчати все ж таки. На жаль, усі трагічні ситуації якраз починаються з чогось невинного, здається, та тут нічого такого, а потім приростає в щось доволі проблемне. І також велика проблема нашого суспільства, що вони намагаються вирішити проблеми самостійно. Я не кажу, що одразу треба звертатись до поліції з заявами. Зверніться до людини, якій ви довіряєте, до батьків, то там до кращих друзів, до психолога, якщо ви там навчаєтесь в школі, до шкільного психолога. Треба звертатись, бо іноді людина неправильно уявляє собі ситуацію і може зробити якісь хибні висновки і знову ж потрапити в скрутну ситуацію. Так. Згодна з вами повністю. Віталію, а розкажіть, будь ласка, як взагалі з ситуацією сталкінг, переслідування, про українські реалії ми з вами поговорили, а як же, що міжнародний досвід каже, як там правовий захист, чи є він, чи немає, чи це визначено в законодавстві іноземному? Я чесно не скажу вам країни, але так, є країни, де це переслідується по закону. Наприклад, пам'ятаю, рік тому була ситуація, коли чоловік написав заяву в поліцію і потім був розгляд в суді. Як потім з'ясувалось, його колишня дівчина за 2 тижні подзвонила йому 3000 разів, написала там декілька десятків емейлів, повідомлень в соціальних мережах. Тобто вона декілька тижнів концентрувалась саме на ньому, намагалась усілякими способами з ним контактувати, хоча він їй чітко повідомив про те, що він не хоче з нею спілкуватися. Її засудили до 2 років в'язниці за переслідування. Хоча знову ж таки, справедливості заради, вона там погрожувала чимсь цьому хлопцю. От. В різних країнах існує за це відповідальність. Знову ж таки, чи є сенс обговорювати це в Україні, не знаю. Треба прагнути до цього? Треба прагнути, тому що людина повинна мати захист в подібних ситуаціях. І мені насправді доволі некомфортно там говорити людям, що ну пише тобі якийсь там неадекват, ну він же нічого тобі не погрожує, він же тобі нічого поганого не зробив. От, а людина каже, я хочу, щоб він припинив це робити, мені некомфортно, я боюсь, я переживаю, а я розводжу на це руками. Це ненормальна ситуація, і я абсолютно згоден з Стамбульською конвенцією, яка відносить це до злочинів.
Згодна з вами, бо кожна людина має право на безпеку. Абсолютно вірно. І на безпечне існування. А давайте дамо поради, от знаєте, якщо це кіберсталкінг, якщо люди ніколи не бачились, можливо, але йде нав'язливе ось таке переслідування в інтернеті, повідомлення в якийсь месенджер чи ще щось, як діяти, як краще вчинити? А порада найпростіша. Якщо це незнайома вам людина, найефективніший прийом – чорний список, бан, заблокуйте його і не спілкуйтесь. Як показали кейси оцих жертв сталкінгу, лише 2% людей вдалося пояснити людині, що не треба зі мною спілкуватися, я не хочу, і людина зрозуміла і перестала це робити. 2% лише. В більшості тобто пояснити у більшості випадків неможливо. Неможливо. Ви навпаки приділяєте увагу людину, це її ще більше провокує, вона починає більш активно поводитись. Тому ігнорування, заблоковування в соціальних мережах, блокування номерів телефонів допоможе якраз уникнути такого надмірного ставлення. Це якщо ми кажемо про незнайомих людей. Якщо це колишні хлопці, там колишні чоловіки, то треба звертатись до правоохоронних органів, якщо людина не розуміє ваших слів і не хоче припиняти. Тобто тоді вже можна буде примінити до неї закон про домашнє насильство. Так, а скажіть, будь ласка, якщо це не кіберсталкінг, якщо це, наприклад, телефоном, це не є кіберсталкінг? Ну, у нас взагалі немає такого визначення юридично, що вважати кіберсталкінгом, але, в принципі, я б відносив до нього все, що можна робити дистанційно. Тобто телефон, смс, інтернет – це можна віднести до кіберсталкінгу. Якщо ми кажемо звичайний сталкінг, то це фізичне переслідування, коли у вас людина чекає там біля дому, біля під'їзду, біля машини, там ходить в один тренажерний зал з вами, от, там постійно дивиться лише на вас, то це вже звичайний сталкінг. Як ви вважаєте, яким чином Україні взагалі можна досягти от саме того, щоб це визначення було в законодавстві і було якесь чітке покарання за нього? Ну, треба ратифікувати Стамбульську конвенцію, а для цього треба низку законів прийняти, а для цього треба створити шелтери для жертв домашнього насильства, державні шелтери, яких в нас, на жаль, немає. Багато чого треба зробити. Ну, я думаю, також повинен бути запрос самих людей. Самого суспільства. Да, самого суспільства, тому що люди насправді доволі часто толерують подібне ставлення. Наприклад, і таке зустрічається серед моїх колег. Людина приходить там з заявою до поліції, так і так мене переслідують. Та то ви йому просто подобаєтесь. Він же просто, він вам же пише, що ви там ти найкраща, ти дуже гарна. Ну, то просто компліменти. Так, звісно, тут така межа, так би мовити, не визначена трошки. Так? Для іншого може здаватися, що це нормально, але для людини, яка є жертвою цього, то для неї може бути досить некомфортно. І її можуть не зрозуміти інші. Не розуміють. Була історія, жінка заблокувала хлопця в усіх соціальних мережах, усюди, де могла. Він знав номер її банківської карти, і він їй кидав по одній, по дві гривні на картку і писав коментар в платежі. Ну, тобто людина отримала текст повідомлення. От, навіть вона, наскільки вигадлива. Так, так. Вона, дівчина, подзвонила в банк, каже, будь ласка, заблокуйте такого відправника, я не хочу від нього отримувати гроші. Та що ви починаєте? Що тут такого? То комплімент. Навіть ось тут стереотипне таке мислення, яке не дає можливості почути іншу людину. Абсолютно вірно. Це є, мабуть, напевно, проблемою. Треба розповідати взагалі людям. Ну, тобто, якщо зараз вийти на вулицю і спитати в перехожих, ви знаєте, що таке сталкінг?
ну, можна так би мовити, не англомовні слова використовувати, а переслідування, чи це взагалі... Чи вважаєте ви переслідуванням те, що вас там, за вами слідкують, як ви заходите в під'їзд кожного разу і так далі. От, більшість людей не знає, що це, і не розуміє, що як на це треба реагувати. Тобто треба ввести таку пропагандистську діяльність, розповідати про це. А скажіть, будь ласка, от у вас саме коли ви розповідаєте в школах, так, там також є тема от саме про переслідування чи якісь такі насправді залицяння, це тема, чи що це? Ця тема, ну, можна сказати, є дві теми, в яких можна це включити. Це для початкових класів. Це дитина і незнайомець. Тобто, якщо ви відчуваєте загрозу, що вас переслідують, ви повинні зробити наступні речі. Тобто, ви бачите, що людина за вами йде, ви не ховаєтесь десь в кущі, не залазите ніде там в підвали, стройки, ви йдете до найближчого місця, де є люди, тобто в людне місце, магазин, пошта, відділення банку. І це зменшує вірогідність того, що людина почне до вас якісь там силу застосовувати. Тобто при свідках ніхто на вас там нападати не буде. В тому місці ви звертаєтесь до безпечних незнайомців. Хто такі безпечні знайомці? Це люди, які працюють в цьому місці. Касири, продавці, охоронці. Також до безпечних незнайомців ми відносимо мам з маленькими дітьми. От, не звертайтесь до поодиноких перехожих. Тобто, якщо у вас один переслідує, вам на зустріч інший йде, один одинокий перехожий, краще не треба до нього звертатись. Лише в екстрених ситуаціях, якщо з вами там з топором хтось біжить. Звертайтесь до безпечних незнайомців. Знову ж таки, для чого? Ви можете попросити викликати поліцію. Якщо у вас є з собою телефон, подзвоніть своїм родичам, подзвоніть батькам, скажіть, що я стою тут в АТБ, мені здається, що за мною, якщо якась тьотя або дядя йшли, за мною дивились. Мені здається, що вони чекають мене біля магазину або десь поруч. Прийдіть, мене заберіть. Приходять батьки, забирають, ви в безпеці. Ну, от приблизно такі правила ми дітям розповідаємо. Дуже гарні такі пояснення. Ну, дякую, Віталію, вам. В принципі, такі зрозумілі, легкі і ясні для кожного, мабуть. Я сподіваюся. І для дитини також. Дякую за вашу роботу. Будемо сподіватися, що все ж таки наша влада зверне увагу на ці поняття сталкінгу і переслідувань. І все ж таки це в нас буде визначено в законодавстві і визначено чітке покарання за це. Дякую вам. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!